Продовжуємо випуск подіями в Україні. Минулого тижня представник партії регіонів Віталій Хомутиннік вніс на розгляд Верховної Ради України законопроект, який передбачав податок для фізичних осіб у розмірі 15% з продажу іноземної валюти. Подібна ініціатива, яку підтримує Нацбанк, викликала хвилю обурення в українських громадян. Під тиском суспільства і опозиції розгляд законопроекту відклали. Але не виключено, що наступного року Верховна Рада уже у новому складі може до нього повернутися. У зв'язку з цим, у рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав вас, наших глядачів. Чи підтримуєте ви останні кроки уряду щодо регулювання продажу валюти? 3% людей, які проголосували на нашому вебсайті, відповіли «так». Переважна більшість, 96%, з цим не погоджується. І 1% поки не визначився своєю думкою. Можливе введення 15% податку на обмін валюти викликало обурення користувачів мережі Facebook, які протягом тижня залишали коментарі на сторінці ChastTime. Ось деякі характерні коментарі українців. Вони прожерли бюджетні гроші, тепер хочуть наших. Принципово не обмінюватиму гроші, щоб не платити їм у кишені. Краще до мінял ходитиму, каже Олександр Петров. Це повна дурість. Цей податок просто ні за що. Наче купівля валюти – це якась розкіш, а не засіб для збереження коштів від девальвації та інфляції, пише нам Андрій Коротков. Це призведе до остаточного краху української економіки. Люди будуть змушені усі заощадження тримати у гривнях, яка знецінюється. Це шлях до самознищення і бідності. Я проти, пише нам Роксолана Синицька зі Львова. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що з цього приводу думають мешканці Києва? Про це у них дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко. Тобто, навіть якщо я буду міняти валюту, буде теж? Ну, звісно, не підтримую. У людей же там на чорний день лежать якісь гроші, і щось, і в основному все в доларах. Тому що, не знаю, я не підтримую. Вони хочуть просто з людей поживитися самі. Вони хочуть з людей поживитися. Самі-то вони не будуть цей податок платити. Ті, хто придумують такі закони, вони знайдуть, як його обійти. А з людей хочуть злупити грошенят. Ой, плохо, звісно. Ой, погано, звичайно. Це вигідно тільки тим, хто приймає такі закони. Навряд чи комусь таке сподобається. Добре, вже змирилися, що паспорт треба пред'являти. Але ще й платити за обмін? За що? Буде один результат – чорний ринок розквітне. У мене гривні, я чув, то не знаю. У мене гривні, я гривнями получаю, гривнями розраховуюся. То мені би байдуже, чи там вони піднімають, чи відпускають. Так що не скажу я вам ті, що... У кого є там, може, і долари, то їм добре, а нам і з гривні добре. Хоча в мене доларів немає, я працюю на дуже маленьке, але це дуже погано. Буде корупційна схема, будуть відмивати це все, буде все дуже погано. Це не питання, яке одним махом розробив і вирішив. Треба думати, треба укріпляти нашу грошову систему і треба думати, як все-таки, щоб бізнесмени могли дуже багато заробляти для нашої держави. Це єдиний вихід для добробуту. Я не думаю, що це є основним. Я не думаю, що наповнення пенсійного фонду – це основна причина. В такий спосіб гроші на пенсії не збереш. Є інші економічні механізми. Уряд, напевно, більше шукає те, що зручно для них. Ну, ми вже до цього звикли, і вони роблять все так, як їм зручно, а не так, як зручно народу України. Пусть беруть з офшорів, куди отослали всі свої збереження. Нехай гроші на пенсії візьмуть в своїх офшорах. Куди вони статки свої повиводили? Маєтки нехай попродають за кордоном і повернуть до бюджету. І пенсіонерам буде добре, і медикам, і вчителям. А взагалі наше їм велике спасибі за те, що вони таке придумали.